до повномасштабного вторгнення російської армії, розповідають місцеві жителі, Ярове було заможнім селом. Люди працювали на городі, потім свій врожай продавали в сусідні міста та селища. З приходом вже росіян ми бачимо розбитий дитячий садочок, розбитий трансформатор, світла немає і коли буде, поки не повідомляють. До повномасштабної війни тут жили 2100 людей, зараз в селищі їх 700. До речі, люди повертаються. Після звільнення вже повернулися 75 людей. Тут земля родючая, і люди труженики. И тут все выращивалось. Я вот с 4-го года у меня плантация клубники насажена. Люди ухаживают, смородина, малина. Все, здесь все растет, потому что здесь на болоте близко вода. И строили дома и ухаживали, и у всех все было. А сейчас, ну, вы видели, что все, почти стерли с лица земли пол яровой. Ті оттуда, а ті оттуда. А ми в серйозки. Вжу-вжу-вжу-вжу. Отака окупація була. Кожного дня. Де ховалися? У підвалі. Там підвал такий, ну, погріб. Сказав, Кузя, ти хочеш жити? Так що, поки побудь. Ушли, я одів опять. Там і рама згоріла, і тут згоріло, і навіси. Отут бесідка ж була загорожена, це все погоріло. Снаряди, 3 снаряди впало тут, двері ж побиті, ось гляньте, побиті двері. І зсередини побито усе. Це непонятно, з чого, ну що то? Це я маленькі повикидала. Ну, осколки. І дощ ішов і шипіло. Ну, гарячий, шипить. А я стою так, смотрю. Я їх називаю от це осколки мої щастя. Я не пам'ятаю, оці ударяли мене. Оце 3, оці маленькі. Ну, воно не больно. А це рядом оце все було біля мене. Ця амбулаторія – єдина вціліла адміністративна будівля, хоча ми бачимо, що і вона посічена уламками. Тут вибиті вікна, які зараз забили плівкою. Тут зараз приймають представники селищної ради. І сюди кілька разів на місяць приїжджають лікарі без кордонів. Казали, що заїхав танк зі сторони лісу через переїзд. Русський танк, російський. Кажуть, прямо на хоздвор заїхав, 9 ударів зробив і поїхав. Просто так, як унічтоження йшло, розумієте? Документи про їх пройшли, перевірили, і все, я опять по блокпостам, і їх тут, ну, в посілку, ну, в смислі, в селі, їх тут особо так ніхто і не наблюдав. Там були по блокпостам на виїзді на Лиман, на выезде на Святогорск. Ну и в центре, по-моему, в школе они там базировались. И было безвластие. Вообще никакой не было власти. Не было ни украинской, ни русской, никакой. Мы тут сидели, выживали. У кого что, какие запасы были. Не было ж ни магазинов, ни денег, ни у кого. Все покончались. 8 апреля последняя пенсия была. Потом больше не выдавали пенсию. Почта закрылась, и все пороздіжались, повиїжджали. Пам'ятаєте, як вони виходили? Пам'ятаю. Як?
втікали, погрузили все на машини, все своє майно, яке у них було, і тікали. І по нашій вулиці, навіть наше от це руководство їхали, я тут кришу робила. Це було 11 сентября. А 13 сентября вже були українські солдати, приходили, перевіряли паспорта. Тихо, мирно. Ну, коли які тікали, я їх точно бачила, що вони тікали. Ситуація нормальна, вроді би, стабілізується. Таких вистрілів немає, пенсію дають. Світла, що немає, правда. Ну, а так, виживаємо. Село жило, як прийшла Україна, село жило. Ви знаєте, люди живіші, жвавіші стали, почали двігатися, почали общатися між собою. Ну, в общем, жизнь пішла. Гуманітарку почали получати. Гроші платять по 1200, по 2200 вже отримали.